наші маленькі теледрузі. І знову в ваших телеекранах програма про те, як ми весело подорожуємо світом англійської мови. А весело тому, що зі мною мої помічники. Це Мілєна. Хай! Та Женя. Hello! Друзі, і одразу я хочу вас запитати, а які цифри ми вже з вами вивчили? One, two. А що ми вчимо, окрім чисел? Кольори. А які кольори ви вже знаєте? Синій. Синій? Чорний та білий. Синій, чорний та білий. А тепер давайте скажемо англійською мовою. Blue, black and white. Blue, black and white. Blue, black and white. Молодці, ну що, пригадали? Тепер можемо збиратися і відправлятись у нашу цікаву подорож. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна. І сьогодні нас вітає колір, циферка нова. З ними ви ще не знайомі. Тож вітайте, залюбки, колір золотий, як осінь. І чарівну цифру 3. Дітлахи, а тепер давайте разом повторимо і скажемо, що цифра 3 англійською буде three. Three. І ще раз. Three. Молодці. А золотий колір англійською буде gold. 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 Молодці. Друзі, а я, як завжди, для вас підготувала дуже цікаві малюночки, в яких можна зустріти цифру 3, а також золотий колір. Ну що, ви готові поглянути на мій перший малюночок? Так! Тоді погляньте і скажіть, що ж зображено на моєму першому малюночку? Це вишеньки. Так, це вишеньки. Вишні – це такі дерева, які можна зустріти у кожному третьому саду. А також вони мають дуже смачні плоди, які так полюбляють і дорослі, і дітлахи. А тепер давайте уважно поглянемо на малюночок і скажемо, а якого кольору ці вишеньки? Червоного. Так, червоного. А скільки їх тут на малюнку? Три. Так, давайте порахуємо англійською. One, two, three. One, two, three. Молодці! Тепер давайте поглянемо на мій другий малюночок і скажемо, що ж тут ви бачите. Що на ньому зображено? Це годинник. Так, це годинник. Дітлахи, а скажіть, а у вас вдома є годинник? Так, є. А з чого він складається? З яких частин? Зі стрімки. І з циферблату. Які ви розумні. Якщо ви все знаєте, то скажіть мені, а для чого людині потрібен годинник? Щоб знати, яка зараз година. Молодці. А тепер подивіться і скажіть, стрілочка на яку цифру показує, яка тут година? Три. А англійською цифра три як буде? Три. Молодці. Ну що, ви готові поглянути на мій третій малюночок? Так. Тоді погляньте і скажіть, що на ньому зображено. М'яч. Це м'яч. А скажіть мені, в які ігри можна грати з м'ячем? Волейбол. Волейбол. Так, далі? Футбол. Футбол. Баскетбол. Баскетбол та ще багато інших ігор. А тепер давайте поглянемо на малюночок і скажіть мені, якого кольору цей м'яч? Золотого. Золотого. А золотий англійською як буде? Gold. Молодці. Ну що, в мене тут залишився останній малюночок. Давайте скоріше на нього поглянемо і скажемо, що тут зображено? Це пташка. Так, це пташка. Дивіться, вона має такі великі крила, що вони нагадують нам якусь цифру. А яку цифру? Три. Цифру три. Англійською three. Молодці! Ну що, дітлахи, ви відгадали усі мої малюночки і, як завжди, впорались з моїм завданням. А для того, щоб запам'ятати нашу цифру 3, давайте її намалюємо. Для цього беріть аркуші паперу, ручки, олівці, фарби або фломастери. Тож приєднуйтесь до нас, наші маленькі теледрузі! Thank you.
подивіться, які веселі циферки у нас вийшли. Тепер ми можемо сміливо відправлятися далі. Щоб бути розумним та впевненим у своїх знаннях, давайте послухаємо, як правильно читаються та вимовляються наші нові слова. Увага на екран! Три. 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 Золотий. Gold. Gold. Ну що, друзі, тепер ми можемо з вами відпочити і трошечки пограти. Дивіться, я для вас підготувала кольорові малюнки. Знаєте, що вам треба робити? Вам треба знайти відмінності на цих малюнках. Їх може бути і 3, 4, 5, а може й бути більше. Ну що, зрозуміло вам, що треба робити? Так! Ви готові? Так! Тоді можемо починати. Поїхали! Дітлахи, всі відмінності знайшли? Так! Молодці! А тепер приготуйтеся до мого наступного завдання, адже попереду дуже цікавий майстер-клас. Друзі, а ви помітили, яка за вікном гарна погода? Так! Це все тому, що на дворі яка пора року? Осінь! Осінь її ще називають золотою порою. І все тому, що зелені листочки стають жовтими, а можливо червоними. І саме з таких листочків ми сьогодні створимо наш майстер-клас. А що нам ще для нього потрібно? Слухайте далі. Для майстер-класу нам потрібні заготовки з контуром малюнку, зелене листя, чорний фломастер, клей та пензлики. Ну що, у нас все готово для нашого майстер-класу. Женю, ти будеш робити ось такого їжачка. Тобі треба листями його обклеїти за допомогою клея та пензликів. Зрозуміло? Добре. А ти, Мілєна, будеш робити ось таку чарівну рибку. Тримай. Ну що, давайте почнемо робити наш майстер-клас. Thank you.
що, а ми вже закінчили робити наш майстер-клас, і зараз мої помічники Мілєна та Женя вам покажуть, що ж у них вийшло. Покажи свою рибку. Дітлахи дуже постарались і впорались з моїм завданням. Телеглядачі, беріть клей, пензлики, листочки та створюйте самі ось таку гарну картину. Ну що, дітлахи, а нам вже час прощатися. Сьогодні в програмі ми дуже багато чого зробили. Ми познайомились з новою цифрою, вивчили новий колір, дуже весело пограли і зробили осінній майстер-клас. А також ми з вами вивчили нові для вас англійські слова. Давайте їх зараз пригадаємо. Три. Золотий. Gold. А наш потяг Kids English Club рушає далі. До наступного вівторка. Бувайте!